Мені б хотілося тепер просто курто пригадати декого із них. Пригадати, як вони приходили в русинську літературу по рокові 1991. Ми ж то ті перві поети-писателі, котрі перейшли на основи русинського язика, стали русинськоязичними писателями, були писателі спілки письменників України. Ми знаємо, що у нас кожен писатель мусив бути у спілці письменників. Це така ідеологічна була структура, коли писатель мусився старати, щоб прийти в спілку. І коли його брали в ту спілку, йому давали файний заробіток, виділяли якісь від держави премії, а так далі. То значить, кіть ти не в спілці, ти ще мало постарався, але кіть ти в спілці, значить тобі довіряють важні теми. І ти вже маєш право підняти якісь глобальні теми, наприклад, приміром, життя Володимира Ілліча Леніна. Державні премії давали за поеми, десь восхваляв ленінський комсомол, десь популяризувало колгозне життя. І досить часто за тих патріотів, котрі боролися з українськими націоналістами. У цей час, по рокові 1991, фактично два писателі, Володимир Феденишинець і Іван Петровці, які були членами отої спілки або союза писателів, почали писати по-русинськи і почали себе декларувати як русинські поети. Було то ж деякий шок. І ясне діло, що всі поети, писателі, і Іван Петровці, і Володимир Феденишинець, можна говорити теж за Василя Бесараба, який теж близько стояв до них, до тих писателів. У кожного із них по-своєму і склала доля у русинській літературі. Але вони, можемо їм поклонити вже за те, що в той момент, у 91-му році, вони заявили, що вони є русинські писателі. І почали писати по-русинськи. Просто легко прийшов в русинську літературу Іван Петровці. Він просто перестав писати по-українськи. Швидко, що почав усі часи писав по-русинськи. Ясне діло, що тих поетів, писателів, котрі гіби зрадили українську спілку письменників, влада переслідувала, не давала їм можливість печататися в українській пресі, в українських видавательствах видавати книжки. То саме, ми знаємо, було з Іваном Петровцем. До кінця у 2008 році його публічно вишмарили із Союзу писателів України. Маленько інша була ситуація із Володимиром Феденишинцем, котрий теж спробував писати по-русинськи і видав 3 збірки поезії. Щоправда, хоча Володимир Феденишинець душою був за навернення русинської бесіди у літературу, айбо довгорічні його практики українського язика привели і тому, що може значити як пасивне знаття русинської бесіди. І ниць ми то видимо, коли легше говорити по-українськи, як по-русинськи, тим, хто много практикував в своєму життєві український язик. Це то був, як Іван Завадяк, приміром, спеціаліст або учитель українського язика. Це з другими много такого можна знайти. Але Феденишинець, Володимир Феденишинець знайшов себе в публіцистиці і почав писати, публікувати свої есеї в русинському язику. «Мирна наша русинська путь», «Я русин, мій син русин», «Я єсмь вічний русин», «Судьба Карпат», «Карпато-русинська епопея» і другі, котрі виходили в книжній подобі. До кінця і Іван Петровці, і Володимир Феденишинець були високо оцінені русинські в літературі. Обоє стали лауреатами премії Олександра
Духновича. Є у русинів така світова премія, я би повів такий русинський Оскар, котрий дається русинським писателям, котрі много роблять в русинському язику, пропагують русинську культуру, русинську літературу, і обоє стали лауреатами тої премії.